Канатна дорога Дніпра не має піти у небуття. І в цьому допоможуть сучасні технології. У Дніпровському музеї машини часу невдовзі з'явиться новий атракціон. Кабінка канатної дороги стане 3D-кінозалом. Кожен, хто в нього потрапить, зможе відчути себе ніби в польоті над річкою. Хтось переживе забуті емоції дитинства, а для інших це будуть екзотичні враження. Кабінка справжня, та сама, одна із 77. Точно знаю, що на роль музейного експоната вибрали червону. А далі в сюжеті – подробиці зі знімального майданчика. Все, я бачу, дрон летить. Артем Костюк на зв'язку із оператором дрона. Триває другий знімальний день. Намагаються обійтися мінімальною кількістю дублів. Це вже другий дубль. Зараз вони долітають до цього місця. Якраз над нами опускаються. Эдуард Петрович машет в камеру, таким образом это сигнал дрону, оператору дрона, что мы продолжаем полет. Да, он просто... Он мимо вас пролетел, так остановитесь, вот он как раз... Головний герой зйомок сьогодні – архітектор Едуард Чубаров. Це він – автор горішньої станції підвісної дороги, такого собі вокзалу канатки. Ця верхня станція, значить, вона була задумана як такий підготовительний акт перед тем, что этот пассажир увидит, что он полетит. Поэтому, значит, она была сделана в виде такого крылатого существа. Значит, не то насекомое, не то птица, не то, не знаю, летающая тарелка. Пан Едуард і досі вважає канатну дорогу через Дніпро зручною окрасою нашого міста. І сам переправлявся на пляж, і гостей заїжджих дивував. Заслугу віддає тодішньому голові міськвиконкому Борису Кармазіну. Хороший подарок – канатную дорогу – получили к началу купального сезона жители Днепропетровска. Ее протяженность – 700 метров. Воздушная магистраль доставляет отдыхающих с правого высокого берега реки на Комсомольский остров. Лучший пляж города. Он не побоялся, значит, связаться с молодым архитектором. Вот. А со мной еще работало два очень хороших конструктора. Едуард Петрович погодився на зйомки, бо, по-перше, сподобалася ідея авторів зібрати на мальовничій набережні Дніпра художників на імпровізований пленер. Поскольку я рисую, то мне еще этюдник дали. Сказали, рисуй. А по-друге, привернути увагу до канатної дороги як до цікавого інфраструктурного об'єкта теж не зайве. А від проєкту 3D-кабінки архітектор взагалі у захваті. Щоб зритель мог, ну хоча б на екрані, побачити, чого він лишився. Тому що раніше це мог кожен заплатити там 3 рубля, сісти на цю люльку і приїхати на остров. А сейчас это можно сделать при помощи дрона и при помощи видеосъемки. У нас первый день был как раз по линии реальной канатной дороги, но мы решили немножко разнообразить трассу и от канатки, от трассы основной свернули в сторону набережной, чтобы здесь... запечатліть вот эту вот массовку, которая сегодня пришла. Директор технічного музею Михайло Прудніков до підвісної дороги ставиться без сантиментів. Ви пользовались кабінкой? Сестра старша говорить, що да. Ну я как-то не помню. Видно, у мене були великі круглі очі, я этого не помню. А от до всього механічного і залізного – з любов'ю. Кабінка підвісної дороги 1968 року народження – омріяний експонат. З нами її зимою передав Горелектротранс, причому довго не віддавали. Я думаю, чому? Она была ржавая такая, страшная. Я говорю, дайте, я их пескаструю покрашу. Они не отдавали 2 недели, а когда отдали, она была уже покрашена. То есть они просто хотели сделать, чтобы был уже хороший подарок. Эта дорога сделана мощнейшими предприятиями нашего города. То есть все редуктора и колеса приводные делал ДЗМО, кабинки 77 штук изготовил ЮМЗ, а обрезинил всю дорогу, ролики и так далее, Днепрошина. То есть, ну, во-первых, это интересно тем, что это создало именно наш Днепр, создал эту канатную дорогу. Ну и плюс Эдуард Чубаров тоже наш Днепр. И плюс это очень красиво, потому что дорога в 68 году открыта, когда все застраивалось именно хрущевками, когда все панельное, все одинаковое, а тут таке крилля Богомола. Ольга Володимирова, Олександр Наумов. Новини 9 каналу.